визнати винним у державній зраді і засудити до 15 років позбавлення волі. Таке рішення Оболонського райсуду просить винести сторона обвинувачення. Про це прокурор Руслан Кравченко заявив на судовому засіданні під час дебатів. Адвокати Януковича неодноразово перекрикували представників сторони обвинувачення під час їхнього виступу і подавали клопотання, у тому числі про відвід нового державного адвоката Юрія Рябовола. Суд відхилив цю вимогу, вважаючи його черговою спробою захисту затягнути процес. Новому адвокату дали майже місяць на ознайомлення зі справою. Наступне засідання призначене на 13 вересня, на якому продовжаться дебати. Численні порушення, зловживання права на захист захисниками, яких обрав Віктор Федорович Янукович, кількісні зловживання переросли в якісні, коли захисники перестали прибувати в судове засідання або ж почали самовільно залишати зал судових засідань. В інтересах правосуддя задля забезпечення права на захист Віктора Федоровича Януковича було доручено призначити захисника, і на даний час він присутній в залі судових засідань. Окремо суд зауважує, що ніхто не ухвалював жодного рішення про усунення зі справи захисників за вибором Віктора Федоровича Януковича. Всі 5 захисників, як ми бачимо, присутні в залі судового засідання. Припиніть вчиняти злочин щодо Януковича. Я вас прошу, припиніть вчиняти злочин. Знаходяться свідки. Нерозглянутим залишається клопотання. Є відвод, нерозглянутий відвід новому захиснику. Це дно адвокатської етики. Не в одній державі захисники так себе не ведуть. І що сьогодні відбувається, ви є всі свідками, сьогодні відбувається зі сторони захисту цирк, шоу. Віктор Янукович втік з країни в лютому 2014-го. В Україні екс-президент – фігурант щонайменше 3 кримінальних справ. За фактом економічних злочинів, державної зради, а також злочинів проти учасників Євромайдану. Наслідки негоди, яка сталася у ніч на четвер в столиці, практично повністю ліквідовано, а рух громадського транспорту відновлено. Про це повідомив заступник голови Київської міської державної адміністрації Петро Пантілеєв. В результаті сильної зливи та шквального вітру в місті було затоплено кілька вулиць, повалено понад 200 дерев, 5 опор електропередач та пошкоджено покрівлі 5 будинків. На деяких ділянках міста води було до 20 сантиметрів. Зокрема, затопили головну вулицю країни Хрещатик. До ліквідації наслідків негоди залучили понад 1000 комунальних працівників, рятувальників і півсотні спецмашин. Засуджений в Україні до 10 років позбавлення волі за участь в терористичних організаціях російський військовослужбовець Віктор Агеєв і ще 7 громадян Росії просять обміняти їх на українських політв'язнів. Про це повідомила уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова у Фейсбук. Відповідні заяви засуджені написали на ім'я Володимира Путіна. Вони будуть відправлені в адміністрацію президента Росії. У червні минулого року українські військові в Луганській області взяли в полон 4 людини зі складу диверсійно-розвідувальної групи бойовиків, одним з яких був житель Алтайського краю Росії Віктор Агеєв. Він сам підтвердив, що є контрактником Збройних сил Росії. Пізніше в Міноборони РФ заявили, що він звільнився в запас. 6 українських фільмів беруть участь у відборі на номінацію премії «Оскар» в категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Про це повідомляє Український оскарівський комітет. У числі претендентів – «Брама» Володимира Тихого, «Вулкан» Романа Бондарчука, «Донбас» Сергія Лозниці, «Кіборги» Ахтема Саїта Блаєва, «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк і «Міф» Леоніда Кантера. Переможця національного відбору оголосять в кінотеатрі «Жовтень» 29 серпня. Вручати статуетки лауреатам премії «Оскар-2019» будуть 24 лютого у Лос-Анджелесі.